Разом із будівництвом доріг у Прилуках триває облаштування якісних тротуарних доріжок. Комплексні ремонтні роботи наразі проводяться по вулиці Вокзальній. Минулого року ми розпочали будівництво цієї вулиці. Ми будували цю вулицю за кошти державної субвенції. Треба дуже дякувати облдержадміністрації, що прислухались до наших прохань, і було виділено 6 мільйонів гривень. В цьому році ми будемо завершувати будівництво цієї вулиці до вулиці Першотравневої. Знову ж таки, треба дякувати обласній державній адміністрації. Прислухались до нас і кошти нам додають, і буде вулиця добудовуватись відповідно до проектної кошторисної документації до Першотравневої. Оновлення інфраструктури міста Прилуцький міський голова тримає під пильним контролем. Відтак, станом на 25 травня Ольга Попенко разом із начальником управління житлово-комунального господарства Олегом Созіновим перевірили, на якому етапі здійснюється облаштування тротуарних доріжок по вулиці Вокзальній. Звичайно, що вулиця може бути тільки тоді буде зразковою, коли тут буде повністю вся інфраструктура облаштована. Тому розпочинаємо будівництво тротуарів. Бачите, як кожен, я знаю, що прилучани люблять цю вулицю, відпочивають, ходять цією вулицею, то мені хотілося, щоб вся вулиця була такою, знаєте, ще раз зразковою. Мені дуже подобається, що робиться, що відновлюється. Якщо щось нове і робиться і людям, то мені дуже подобається. Як раніше зазначала міський голова Ольга Попенко, роботи по відновленню інфраструктури міста по вулиці Вокзальній мали завершитися у цьому році. Але у зв'язку з всесвітньою пандемією частину визначених коштів на даний вид робіт було спрямовано в напрямку підтримки медичної галузі. Ми планували в цьому році не завершити і по цій стороні, і по іншій стороні. Але у зв'язку з тим, що така хвороба, коронавірус, ми кошти, таку значну суму, перерозподілили. І ці кошти ми розподілили для того, щоб придбати все необхідно для боротьби з коронавірусом. Тому в цьому році ми не завершимо будівництво тротуарів, але в наступному році обов'язково продовжимо, щоб цю всю вулицю нам розбудувати. Знову ж таки повторюю, що в цьому році ми завершимо будувати дорогу, розпочали будівництво тротуарів, і наступного року ми їх завершимо.